Допомагати одне одному у критичній ситуації у Вінниці вчили просто на вулиці. Там працівники Червоного Хреста разом із даївцями показували, як накладати джгут, робити штучне дихання та непрямий масаж серця. До такої акції спонукала страшна статистика. Якби після аварії першу домедичну допомогу надавали вчасно, у 60% випадків люди б мали шанс вижити. Люди стоять, спостерігають, не знають, що далі робити. А тут можна елементарно надати до приїзду швидкої необхідну медичну допомогу, і цим самим ми збережемо і життя, і здоров'я. Потрібно хоча б раз, два, три попробувати, тому що якщо ти цим не займався, і тут є потерпілий, і треба щось з ним робити, то, звичайно, це буде неможливо.